Вітаю вас в ефірі першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Отже, новий уряд наступного дня після непростого затвердження у парламенті провів своє перше засідання. Прем'єр Арсеній Яценюк оголосив 5 критеріїв для урядової програми, яку планують подати до Верховної Ради до кінця цього тижня. Фінансування безпеки і оборони, боротьба з корупцією, люстрація, бюджетна децентралізація, скорочення податків, а також енергетична реформа. Про склад Кабміну, головні його завдання і цілі, ефективність роботи трикутника коаліція уряд-президент говоримо із політичними експертами у студії Олеся Яхно та Іван Лукеря. Вітаю вас. Добрий день. Отже, якщо говорити про склад уряду, міністр фінансів Наталія Резька назвала його вчорашньому інтерв'ю технократичним. Чи вже таким технократичним є цей новий кабінет, враховуючи, що все-таки багато представників від парламентських політичних сил там присутні? Олесю, будь ласка. Я вважаю, що діє змішана логіка. Десь є політичний принцип, десь є принцип технократичний. Це нормально, тому що зовсім відійти від політичної логіки неможливо. Мені навпаки здається дивним, що ряд політичних партій, які війшли в коаліцію, принципово сказали, що вони не будуть брати участь в розподілі саме урядових посад. Тому що мені здається, що тут є певна невідповідність саме парламентсько-президентської республіки і так розмов партії, що вони прагнуть і пропорційної системи виборів, і подальшої розбудови саме цієї системи. Ну, тобто, при розширенні парламентського простору, як такого, поки що, мені здається, що жодна політична партія не навчилася грати саме ще за парламентською, да, оцією логікою. Хоча, по ходу, ми бачимо, як це все відбувається на наших очах. Тобто, зайшли в коаліцію, будь ласка, беріть частину відповідальності Звичайно, і за цього, уряд. Для цього партія створюється. Партія Самопоміч, не створюється. Я да, хочу пояснити глядачеві, не пішла в уряд. Так, Батьківщина частково заявляла, але війшов в уряд туди їхній представник. Так. Тому десь, мені здається, от є така змішана логіка, але, в принципі, ця логіка, вона загалом змішана, як і вся зараз політична система. Тому що, з одного боку, ми маємо президента, який отримав більше 50% голосів, і навіть за парламентсько-президентської республіки більшість претензій, да, от очікувань громадян, все-таки до президента, принаймні, останні місяці це показали. З іншого боку, ми маємо парламентську форму правління, і в той же час ми маємо Верховну Раду, яка обрана частково по закону 2012 року. Тому я думаю, що ця змішана логіка, така на сьогодні, яка, в принципі, у всьому є, вона також спостерігається і в коаліції, і у кабінеті міністрів. Але в той же час є певні нововведення. От, наприклад, іноземці, я вважаю, що які вже стали громадянами України. Так, я вважаю, які вже стали громадянами України, я вважаю, що це певне нововведення, да, для української політичної системи. Наскільки це є корисним? На мій погляд, для роботи уряду. Все-таки, ну, бачите, не сформували уряд виключно з іноземців, виключно з технократів, виключно з менеджерів західної освіти, як пропонував президент. Ну, чи зможуть вони от якийсь задати новий тон в роботі кабінету міністрів? Я думаю, ну, принаймні, це шанс для того, щоб задати новий тон. На мій погляд, це все-таки позитив. З одного боку, це певний діагноз українським політикам, а з іншого боку, враховуючи, що українська система влади поліцентрична все-таки. Тобто політика вибудовується на оцьому або балансі, або конфлікту між різними політичними центрами, різними політичними групами. І як тільки якийсь один суб'єкт, от нас багато говорять про політичну волю, да, почне активно проявляти політичну волю, проводити реформи радикальні, боротися з корупцією, це завжди антирейтинг на певному етапі, на етапі проведення. І не виключено, що це породить невдоволення багатьох соціальних груп, і це стане приводом для політичних чи то союзників, чи то конкурентів посилювати критику політика, який на себе буде брати таку мужність і відповідальність. Давайте про сценарії пізніше. Так. Іване, будь ласка, вам як склад нового кабінету Арсенія Яценюка? Новий кабінет Арсенія Яценюка – це якраз такий, скоріше, діагноз не
не тільки політичну партію, оскільки в Україні політичні партії, в складах політичної партії немає державних менеджерів, які би потім прийшли на посади, зайняли президентські міністерські посади і розпочали реформу. У цьому випадку така логіка була, що якраз потрібно залучати менеджерів з бізнесу. Тобто люди, де вміють робити реформи, вміють управляти великими системами. З іншого боку, уряд не є технократичним в тому плані, що все так чи інакше ті менеджери з західною освітою, не партійні діячі, які прийшли в міністерство, вони пропонувалися блоком Петра Порошенка в першу чергу. В цьому випадку якраз можемо назвати такі наші політичні партії, як автобус, де є водій з попутчиками. І коли вони приходять до влади, немає людей, які б могли зайняти ті чи інші посади в міністерствах, зайняти міністерські посади. В такому випадку логіка була якраз, щоб залучати менеджерів західної освіти з великих корпорацій. Чому немає? Тут, бачите, лунала думка про те, що такі люди є, але чи зможуть вони протистояти тій системі, наприклад, в Міністерстві охорони здоров'я, яке вважається найбільш корумпованим. З іншого боку, є досвід Павла Шеремета. Людина з західною освітою, бачите, не склалося. Людина пішла з попереднього уряду. А тепер, якщо рухатися далі, то потрібно говорити про на яких умовах і на яких засадах принципових прийшли ці нові менеджери. Чи в них є повний карт-бланш на, в першу чергу, як перший крок, це реформування структури і логіки міністерств, Міністерства фінансів, Міністерства інфраструктури і так далі. Чи будуть вони реформовані під конкретні чіткі завдання? Потім, чи є карт-бланш у цих менеджерів на формування власної команди? Принаймні знаємо, що прем'єр поставив таке завдання. Надати пропозиції, що роботи своїх відомств на сьогоднішньому засіданні. Оскільки потрібно розуміти, що ці люди звикли працювати з ефективними людьми, які говорять їхньою мовою, є людьми 21 століття. А якщо буде логіка, яка була з Павлом Шереметою, коли міністр призначений, а заступники формуються за квотою або за поданням прем'єр-міністра, в такому випадку говорити про реформу буде складно в майбутньому. Дякую, Олесю. Перші завдання для уряду. Прем'єр сьогодні окреслив ті ключові речі, які мають увійти в програму. Але такі тестові речі, по яких ми, представники громадянського суспільства, можемо судити, ефективний це уряд чи неефективний. Оскільки, знаєте, раніше то звикли звітувати за 100 днів, але в умовах війни, я думаю, що це не термін. Так, я думаю, що показники, як такі, якісь там економічні, чи зростання, чи падіння, чи, я думаю, що в найближчі місяць чи два, це не актуальне питання, самі показники, як такі. Я думаю, що показовим буде сам все-таки підхід. Тому що, насправді, люди все помічають, і якщо щось реально відбувається, от зараз, мені здається, логіка така, що готові до складнощів все-таки значна частина громадян, готові, всі прекрасно розуміють, що зараз зайвих ресурсів їх взагалі нема, але хочуть просто бачити сам процес, сам підхід адекватний, щоб взагалі почались якісь реформи, тому що їх немає сьогодні. Тому я думаю, що навіть той процес, який зараз іде з суддями, хоча, здавалося б, він не напряму стосується програм, саме Кабінету міністрів. Але такий процес, він теж є для громадян показовим. Дуже важливо, мені здається, буде на простому рівні, це все-таки зрозуміла політика Нацбанку. Для простих громадян, для такої значної більшості. Я не кажу, що курс повинен знову стати 10, але він повинен бути... Чи вона має бути зрозумілою? Тому що для багатьох людей важливим є якраз саме показник в обмінному пункті курсу гривні до долару. Показник, звичайно, тому що це одразу відбивається на доходах і на всьому іншому. Але все-таки, розумієте, хочеться мати уявлення, чому так, і хочеться мати якусь прогнозованість. Адекватні пояснення від Нацбанку своєї політики. Хочеться мати прогнозованість процесу. Тому я думаю, що якщо будуть якісь започаткування, навіть по тих означених позиціях, які є, і це буде видно, що щось почалось, це і стане головним показником. Як виміряти те, що у нас боротьба з корупцією якось почала посуватися більш ефективно? Оскільки от сьогодні отримали дані від чергового річного звіту Transparency International, пише «Дзеркало тижня». Залишаємось рік після Майдану на 142-му місці 175-ти. Росія навіть нас випереджає. Іване. Саме тому уряду потрібно найближчим часом показати дуже чіткий відчутний результат.
громадяни в більшості готові на певні жертви, готові на певне погіршення соціально-економічного свого стану, свого те, що вони відчувають безпосередньо. Проте, скільки цей період? Це може бути 2-3 місяці, може до лютого місяця. Саме тому уряд просто зобов'язаний, це в інтересах його особисто, показати дуже відчутні результати. Це може бути не тільки боротьба з корупцією, це може бути, наприклад, та ж реформа децентралізації, коли там більшість повноважень передадуть місцевим самоврядуванням, і люди, коли будуть отримувати довідки, вони будуть отримувати їх просто безпосередньо у своїй міській раді. Це, наприклад, може бути зниження в'їзного мита на автомобілі, коли громадяни зможуть купляти дешевше автомобілі в Європі. Це може бути лібералізація візового режиму або безвізовий режим як такий. Оце головне завдання – показати щось відчутний результат. Зокрема, це також може бути ефективна боротьба з корупцією, коли ми побачимо гучні процеси над корупціонерами. Поки цього не було. Олесі, якщо говорити про те, скільки може проіснувати новий уряд Арсенія Яценюка? Бачите, тільки почали працювати, начебто, а вже люди думають про те, скільки часу цей уряд може пропрацювати в таких умовах. Я розумію, що ухвалення парламентом програми дає річний імунітет. Але все ж, від яких умов буде залежати тривалість життя цього уряду? Ну і, мабуть, пов'язане із цим питання, наскільки вдасться ефективно працювати в трикутнику? І з коаліцією, про що ви почали вже говорити, і президентом. Чи не відбудеться у нас сценарій 2005 року, оскільки певні тенденції вже бачимо. Вчорашнє складне ухвалення, так, коли домовлялися в останній момент. Насправді, витривалість і стійкість, і довгостроковість самого уряду, вона ж залежить зараз напряму від того, наскільки буде коаліція витривалою. Тому що все-таки коаліція знімає, призначає уряд, якщо немає там добровольної заяви. А я думаю, що 5 учасників, які зараз входять в коаліцію, що з часом ця кількість зменшиться, є велика вірогідність, що принаймні 2 партії можуть залишити коаліцію. Але давайте називати, які це партії. Це може найбільш вірогідно Самопоміч і Батьківщина, на мій погляд. Я думаю, що Батьківщина буде очікувати падіння рейтингу, а воно так чи інакше завжди відбувається у провладних партій, щоб потім більш самостійно себе поводити. Самопоміч, я думаю, що вона орієнтується на місцеві вибори, які, в принципі, будуть передбачати більше критики як такої влади. Але, тим не менше, чисто формальний запас голосів, навіть якщо хтось залишить коаліцію, він є. Хоча нагадаю, що там в коаліції понад 300 голосів закумульовано. Так, і ще ж є мажоритарники, які ми знаємо, що можуть ситуативно голосувати, вони ще поки що просто не зорієнтувались, де їм бути. В той же час, вчорашнє голосування, я маю на увазі в першому читанні, воно показало такий маленький міні-публічний скандал, коли була дуже мала кількість голосів, саме в першому читанні, коли пропонували... Там не зрозуміло, що відбулося. Це за основу, чи це взагалі то рішення? Так, але це так в певній мірі... 229 голосів всього. Так, 220, а потім 288. Але в певній мірі це якраз відобразило таку хаотичність, в якій ще знаходиться і сам парламент, і знаходиться частина, багато суб'єктів, які там є. Але я все-таки вважаю, що уряд має певний запас стійкості, так само, як і коаліція, тому що я вважаю, що найближчим часом уряд не зможе не показувати якийсь результат. Тому що є 3 важливих таких чинника – це зовнішня агресія, це тиск Заходу, який зараз Захід просто не буде давати ресурси, якщо нічого не буде відбуватися. І третій чинник – це самі люди, які все-таки чекають результату. І, в принципі, їх не цікавить, хто там більше винуватий – чи Порошенко, чи Яценюк, чи депутати, вони просто чекають результати. І я думаю, що розуміння цього і в Порошенка, і в Яценюка є. Просто питання в тому, чи все-таки вдасться йому це вибудувати, цю співпрацю в трикутнику, вміти розділити повноваження так, щоб не претендував, скажімо, на економіку в більшій мірі президент, а прем'єр не претендував на геополітику, як це ми часто бачили, принаймні в 2005 році ми це точно бачили. Це певний виклик, коли представники різних партій, я маю на увазі прем'єр і президент в різних партіях, чи зможуть вони вибудувати формат співпраці. І від цього формату
Я вважаю, що не лише уряд, а стійкість коаліції, і навіть стійкість Верховної Ради як такої буде залежати. Тому що ця Верховна Рада дуже строката, і там буде дуже багато дрібних конфліктів. Ми вже зараз бачимо, що створюється багато міжфракційних об'єднань, і вже є фактично опозиційність. Навіть журналісти, скажімо, які входять в різні партії, вони вже, скажімо, дуже чітко заявили свою позицію з приводу Міністерства інформації, будучи в фракціях, які фактично підтримують це міністерство. І така опозиційність групова, якраз не на рівні фракцій, а на рівні різних груп у фракціях. Це військові, це журналісти, це волонтери, вона буде дуже активною. Але це все-таки плюс, тому що це не буде давати розслабитись основним суб'єктам, і це не буде давати можливості щось робити приховано або якісь старі схеми зберігати. Тому що з різних боків дуже багато критики, хоч і дрібної, але вона буде дуже активною. Є що додати, Іван? Більшість... Так чи інакше буде. 224 голоси будуть. 226 голосів будуть. Група Єремєєва і група Хаутинніка також буде ситуативно голосувати по певних законопроектах. Зокрема, ми можемо сказати, наприклад, міністр інфраструктури Пивоваренко в колишньому очолював групу компанії «Континіум», основним акціонером якої є Єремєєв. І Міністерство інфраструктури – це основна структура, яка, там, скажімо, закуповує пальне для залізниці. Ну і так чи інакше. Тобто тут по ситуативних питаннях можуть бути голосування. Не буде такого, що уряд подає якийсь законопроект, як це було влітку цього року, коли Арсеній Яценюк навіть у відставку подавав. Да? А коаліція каже, ні, почекайте, у нас своє бачення, давайте подивимось, розглянемо, у нас є свої зауваження до цього, і це все буде гальмувати процес. Ця Верховна Рада є набагато критичнішою, ніж була попередня. Голосувати в 226 голосів ця Верховна Рада буде найближчий рік, це 100%. З іншого боку, ми розуміємо ці от групи, групи всередині фракцій, це просто критичні люди, які, якщо це журналісти, то для них є принципове питання там, інформації, створення міністерства чи не створення міністерства і так далі. Проте голоси так чи інакше будуть набиратися. З іншого боку, є принципові питання, принципові реформи – це зміна до Конституції в частині децентралізації, в частині там, незалежності суддів, можливо, навіть в частині змін повноважень у трикутнику парламент-президент-уряд. Чи будуть голоси на це? Це вже велике питання, зокрема, ми побачили по вчорашньому голосуванню. Тому зараз найближчим часом в Верховній Раді, цій Верховній Раді вже треба подавати і голосувати за зміни до Конституції хоча б покроково. Це може взяти там частину реформи місцевого самоврядування, частину незалежності суддів і, можливо, потім вийти на реформу, яка зміна в повноваженні в трикутнику президент-парламент-уряд. Ну, це не є так швидко, оскільки це дві сесії, так? Це дві сесії. Плюс Конституційний суд підключається, Венеціанська комісія. Але цей процес треба починати. Олесю, вчорашнє голосування за склад Кабінету міністрів. На вашу думку, що там було головною проблемою? Чому? То ставили, то не ставили, брали за основу, не брали попереднє голосування. І от пакетне голосування і те, що пропонували у самопомочі, персональний розгляд кожного із кандидатів. Я думаю, що два фактори були основних. Перше, це те, що все-таки треба розуміти, що більшість партій, які пройшли в парламент, це не стільки партії, скільки політичні списки. Я маю на увазі партії в плані ідеології, в плані того, скільки часу вони існують. Це можна сказати з приводу кожної партії фактично. По-друге, це відповідно від цього і незрозумілий принцип, чи за яким принципом висувати тих чи інших кандидатів від партії. Да? Наскільки вони, і наскільки партія за них готова нести відповідальність. Друге, це недовіра. Все-таки дуже високий рівень недовіри. І хто б що там не казав, оцей особистісний фактор, він дуже високий. Ми бачили на рівні обговорення, коли я вважаю, що це була пропозиція, ну, принаймні, обґрунтована, коли президент хотів силовий блок повністю, да, а більшість там економічних посад, наприклад, віддати Народному фронту. Але ця ініціатива не була реалізована, я думаю, багато в чому через недовіру, да, між все-таки побоювання, да, що хтось на якомусь етапі з політиків буде скористовуватись це на свою користь. І вчора це теж було видно, тому що фактично президент спочатку представив свої кандидатури, ну, ті, які він за Конституцію вносить.
і все. Далі прем'єр, далі так це виглядало, що от це там кандидатури прем'єра. Все. А прем'єр потім теж вступив в дискусію і сказав, що так це ж ви фракції, ви ж їх вносили. В чому ж тоді проблема? Ну, тобто, оця така певна загальна недовіра і небажання все-таки нести колективну відповідальність. Я вважаю, що це основне. Але якщо є коаліція, вона повинна нести колективну відповідальність. Я не розумію, чому не можна було домовитись. Ну, був же час для того, щоб домовитися, винести, потім злагоджено проголосувати. Питання, зараз я додам, ще є питання комітетів, як ми знаємо. Сказали, що є певна конкуренція, там бажання там ту ж Самопомічі, Батьківщини, які менше посад в уряді отримали. Так, кількість але... комітетів претендують так. Відповідно. Але ж хоч це різне голосування, але все-таки принцип оцей взаємний пакетний, ми підтримуємо тут, а ви підтримуєте тут, він все-таки діє. Тому я думаю, що була певна непогодженість по комітетам, але затягувати з урядом в той же час вже було неможливо, тому що всі вже чекають, коли ж нарешті буде уряд. Тому оці такі, як там, трудності перевода, да, є такий фільм. Оцей процес сам такий, що недосконалий, він, звичайно, в публічній площині дає про себе знати. Але основне, я вважаю, це все-таки колективна відповідальність, тому що її зараз поки що не видно всередині Івана, коаліції. Івана, те, що Самопоміч так не йшла в уряд, вчора в них були якраз претензії по пакетному голосуванню, хотіли представники Самопомочі розглядати кожного із кандидатів персонально. Якщо вони не отримають тої кількості комітетів, на яку претендують, місце віце-спікера так само, першого віце-спікера, озвучено як побажання від Самопомочі, це штовхне цю фракцію до виходу із коаліції? Чи це все-таки буде більш така внутрішня опозиційність, але в коаліції всередині неї? Ну, по-перше, ми бачимо дійсно кризу, вона набагато глибша, ніж нам здається, оскільки задекларованих 10 днів уряд формувався більше 30 днів, більше місяця. Самопоміч не увійшла, і це була її принципова позиція. З самого початку було заявлено, що вони в уряд не йдуть, хоча там і Андрію Садовому, Андрію Івановичу пропонувалося Міністерство регіонального розвитку, щоб якраз оцю колективну відповідальність перекласти на уряд. Самопоміч задекларувала, що вона залишається парламентською фракцією і претендує в обмін на голосування, в обмін на за те, що вона залишиться в коаліції, буде в більшості. Натомість зараз, станом на сьогодні, ця дискусія триває. Блок Петра Порошенка і Народний фронт пішли навіть більше. Інакшим чином, вони зараз забирають і перекладають різні повноваження між різними комітетами. З одного боку, Самопоміч отримує комітет, який вона вимагає, який вона задекларує, а повноважень тих, які там мали бути, вже не буде. Скажімо, наприклад, реформа виборчого законодавства і робота з політичними партіями до цього часу було в комітеті державного будівництва. Зараз, скоріш за все, це перейде до комітету з правової політики. І які повноваження залишаться в комітетах, станом на сьогодні невідомо. І що отримає Самопоміч в майбутньому, також невідомо. І це якраз основна проблема. Як це може вплинути на поведінку фракції? Скоріше за все, Самопоміч буде залишатися в владі, тому що логіка виборців, які голосували за партію Самопоміч, була така, що ці люди прийдуть у владу і будуть робити зміни. Ми всі чудово знаємо, що ця Верховна Рада, скоріш за все, не буде працювати 5 років. Вона не відображає тої критичних поглядів суспільства. Завдання Верховної Ради – провести необхідні реформи, першочергові змінити виборче законодавство і піти на перевибори з відповідним наслідком формування нового уряду. Проте от, якраз для Яценюка, для Петра Порошенка і те, що вони залучили нових людей зовні, те, що ми називаємо їх технократами, це якраз і те, що вони знімають відповідальність абсолютно у себе, тому що в результаті через півтора року Саня Вітрович може сказати, так дивіться, ви запропонували цих людей на менеджерські посади в міністерствах. Вони не виконали цих завдань, а відповідно відповідальність виключно мій уряд не буде нести, виключно моя партія і так далі. Повертаючись до власне парламенту, Леся, ваша думка, а хто ж виконуватиме у новій Верховній Раді роль опозиції? Дивіться, опозиційний блок претендує на якісь контрольні комітети. Але кажуть, ну, вибачте, він не здатний виконувати роль парламентської опозиції. Тоді хто буде цією опозицією? Кому її цю роль виконувати?
Я думаю, що вже оця зріє у багатьох представників зараз в парламенті ця опозиційна логіка, але просто зараз ніхто не хоче бути в опозиції, тому що, по-перше, ніхто не хоче себе асоціювати з опозиційним блоком, який сказав офіційно, що ми от в опозиції. Це по-перше. А по-друге, дійсно, запит все-таки у громадян був, ну, як це завжди було раніше, да, на об'єднання, на коаліцію, на спільні дії. Я думаю, що справжня опозиція, саме справжня, вона буде якраз носити не фракційний характер, ну, тобто, а вона буде носити якраз груповий характер всередині. Ну, тобто, ми можемо казати, що той же опозиційний блок, да, він абсолютно не монолітний. Там є так само декілька груп. Одна група буде підтримувати, буде голосувати за рішення коаліції. Не всі, але частину. А інша група може принципово не голосувати. В перспективі, я думаю, що опозиційний блок може розпастись, ну, принаймні, на дві частини. Мажоритарники так само, вони будуть торгуватися і в певних питаннях будуть займати жорстку позицію, в певних питаннях будуть підтримувати. Я думаю, що це саме якась частина така радикальна, все-таки нових людей, які не були у владі, це і буде та сама опозиція, плюс військові. Це, але це не буде носити фракційний характер. Ну, тобто, а кому контрольні фракція? Комітети ж тоді, що, віддавати? Да, якщо їх не дають опозиційному блокові, то тоді, ну, от навіть, кому вони мають, да, належати? Які фракції? От навіть сили? Самопоміч, вона ж не може офіційно зараз сказати, ми в опозиції, тому що це буде незрозуміло. Але в той же час не підтримувати якісь конкретні рішення і не нести, сказати, це не наше рішення, ми його не вносили. Ми не виходимо з коаліції, але ми його не підтримували, ми критикували. Ну, тобто, така буде половинчастість, я думаю, що у всіх. Але реальна опозиція – це буде просто частина людей. Це можуть бути журналісти, волонтери, це можуть бути люди, в яких немає корупційного досвіду, як такої участі в схемах корупційних, і військові. Іван. Об'єднаний опозиційний блок, верніше, юридично він залишиться опозицією, і більше того, йому віддадуть частину комітетів Верховної Ради. Зокрема, там комітет регламенту, там ще деякі інші. Найбільш критичними, залишаючись в більшості, але критичними опозиційними в більшій мірі, якраз будуть Самопоміч і Батьківщина. Юлія Тимошенко прекрасно розуміє, що її рейтинг чудово зростає, коли вона критикує дії влади. Тому залишаються в більшості формально, але будучи дуже критичною при голосуванні і при діях уряду і так далі. З іншого боку, ми все-таки забуваємо про такий інститут, як позапарламентської опозиції, яка, власне, зараз має унікальний шанс, абсолютно унікальний шанс народитися, вирости, підняти свою пізнаність і, можливо, навіть претендувати в майбутньому на певний відсоток на позачергово-парламентських виборах, які, скоріш за все, там мають відбутися. Про кого ми говоримо, про які політичні сили? Чи, можливо, це громадські організації, громадянське суспільство? Громадянське суспільство завжди повинно залишатися критичним до дій уряду, влади і парламенту, водночас разом з тим пропонуючи свою конструктивну таку підтримку. І зараз ми бачимо багато прикладів чудових, коли аналітичні центри, громадські об'єднання створюють свої коаліції, як там реанімаційний пакет реформ був створений, і вони працюють із урядом, створювали експертні, до речі, групи при міністрах і так далі, і пропонують конструктивні рішення. З іншого боку, про позапарламентські політичні сили це можуть бути та ж партія «Воля», та ж партія «Демократичний альянс», та ж партія «Сила людей», які «Сила людей» навіть брала участь в цих парламентських виборах, звичайно, набравши там мінімальний відсоток, близько одного відсотка. От якраз зараз це їх унікальний шанс вирости як позапарламентська, але інституційно спроможна політична опозиція. Я пропоную підсумувати розмову відповіді на таке запитання. Дивіться, лише друге засідання нової Верховної Ради. І бачимо, що хвороба кнопкодавства, вона заразила і депутатів нового складу парламенту. Чи готова ця Верховна Рада працювати за новими правилами? Ну, я думаю, що да, минуле, якого не повинно бути в політиці, теперішнього або майбутнього, це дуже важлива річ, і це такий процес не швидкий. Але я думаю, що все-таки кнопкодавство – це не сама основна проблема з минулого, яка на сьогодні є. Я думаю, що все-таки це, ну, є більш гострі проблеми, які нам дісталися у спадок. І саме найголовніше, я вважаю, це все-таки, ну, навіть не популізм, а отакий блеф, да, тому що ми вже зараз
зараз дуже часто чуємо от в підході, да, до різних проблем, да, от такий блеф, да, якщо так можна сказати. Навіть хто відкривав Раду, наприклад, да, було дуже багато дискусій, що це представник партії регіонів, а і в той же час менше уваги приділяли, що це депутат, який набрав найменше голосів на виборах. Хоча це на сьогоднішньому етапі набагато гостріша проблема. Ну, тобто, щоб все-таки звертались депутати, займалися змістом, а не все-таки формою. Тому що українська політика завжди хворіє або соціальністю, або радикальністю. Або все дамо льготи, тут же все виплатимо, або навпаки всіх олігархів там перевішуємо на стовбах. Ну, тобто, все-таки хочеться цієї змістовності. Дякую. Так? Іван Лукарів, будь ласка. Ця Верховна Рада, ці політики, вони якраз навчилися політичним інтригам, політиці, але не політиці публічній, якісній, як такій. Ця Верховна Рада, це її завдання викристалізувати ці нові правила. Адже що таке нові правила для Верховної Ради, ті депутати в своїй більшості, вони не знають. Якраз викристалізувати ці нові правила, донести їх до суспільства, тоді ми можемо говорити, що наступна Верховна Рада якраз запрацює абсолютно з самого початку, з першого робочого дня, за новими правилами. Адже коли ми бачимо теж кнопкодавство і реакція суспільства абсолютно нульова, як це є прийнятна звичайна річ, от коли суспільство змінить свою думку з приводу цього, тоді ми можемо говорити, що кнопкодавство зупиниться, з'явиться справжня якісна політика. Дякую, Олексій Яхно, Іван Лукеря. Це була програма «Про головне». Ми говорили про новий уряд України і процес оформлення керівних органів парламенту. Побачимось. На все добре.